Запахло паленим. Вечір четверга перетворився для мешканців 21-го будинку, що на вулиці Полуботка, у справжній жах. Декілька хвилин по 19-й вони відчули у своїх помешканнях запах диму. Світло щезло, вийшли на коридор спитатися, що таке. І чоловік каже, горить. У нас на 14-му поверсі з'явився дуже сильний дим. Ми відповідно на 13-й. На 13-му так само, все в диму. Люди повиходили, на 12-й прийшли, відкрили загальний коридор. Там сильний дуже дим і стогін людини. Стогін, про який говорять мешканці, був якраз винуватця вечірньої пожежі. Про сім'ю, в квартирі якої й трапилось лихо, вони відгукуються так. Ну, сім'я дуже хороша. Дочки університет закінчили, дуже дружина дуже хороша. Ну, а він п'яний завжди, я де знаю. Тож люди припускають, горе-сусід міг заснути із сигаретою в руці. Ліквідовувати наслідки такої безвідповідальності приїхало 6 пожежних машин та 4 десятки рятувальників. За інформацією нашою, дві особи зараз в лікарні. Є дитина і є чоловік. З цієї квартири, ну, по-моєму, рік і 7 місяців чи півтора. Втім, чоловік відмовився від шпиталізації, та й дитина завдяки пожежникам не отримала серйозних опіків. Зараз її оглядають медики. Натомість рятувальники кажуть, загасити пожежу можна було б швидше, якби не. Це є пожежний кран. Так. По якому повинна подаватися вода? На даний момент кран заглушений. Чому так і хто у цьому винен? Йдемо дізнаватись до Сихівської райадміністрації. Втім, чиновники вперше від нас чують, що пожежний гідрант не працює, тому перевіряють. Як не працював? Працював і ходила, Марія показувала пожежникам, вони навіть не знали, де. Згори йде там. Подача йде згори, так? Так. Тож вогнеборці не знайшли воду в будинку, бо шукали на першому поверсі, а не на останньому. Втім, це не завадило їм швидко подолати вогонь. Пожежники дуже швидко приїхали. От і мешканці навіть дякували пожежникам за своєчасне погашення пожежі. Вже зранку мешканці провітрюють своє житло та одяг. Запах диму тепер ще довго нагадуватиме їм про пожежу. Власники горе-квартири підраховують збитки. Їхнє помешкання вигоріло дотла. Потерпають і сусіди знизу. Пожежники приборкували вогонь і затопили все з 12-го по перший поверх. Костянтин Мельников, Віталій Дмитерко, Василь Скопик. Програма «Очі на Львів ТБ». Невідомі посеред ночі обстріляли школу у селі Тейсарів на Жидачівщині. Зловмисники намагались знищити обладнання місцевого інтернет-провайдера, встановлене на даху будівлі. Про злочини люди дізнались дивним чином, адже пострілів ніхто не чув. Зранку у абонентів пропав доступ до інтернету і люди почали дзвонити до провайдера зі скаргами. Виявили пропажу сигналу, пропав сигнал, поганий зв'язок, відправили бригаду встановити причину. Вияснили, що невідомо, в який час, тому що експертиза ще не проводилася, обстріляли нашу релейну станцію. Пан Михайло живе одразу біля школи. Каже, що всяке бачив, коли молодь веселиться. Але пострілів у селі досі не чув. То такого нема, щоб це змовитися. Я вже скільки тут живу, та я біля школи тут постійно. Вихідні то все таке, от волейбол, баскетбол, таке хлопці кричуть, але щоб стрільба. Інші сусіди навчального закладу також шоковані. Стверджують, що люди з їхнього села такого вчинити не могли. У нас то в селі тихо було в селі. Я знаю, би хто таке щось видумав собі стріляти по антені. Такі злочинні дії навели неабиякої паніки в селі. Учні, які почули про обстріл, тепер бояться йти до школи. Якщо це в нас будуть стріляти в селі, то нам буде страшно ходити до школи. Заміна пошкодженої антени обійшлась підприємцю у 7 тисяч гривень. Та людей турбує інше – чи безпечно тепер відпускати дітей до школи. Хто обстрілював, будуть з'ясовувати правоохоронці. У власника фірми своя версія. Мовляв, конкуренти хочуть відібрати бізнес. Роман Микитюк, Віталій Дмитерко. Програма «Очі». Гуркіт в Карпатах. Львівська залізниця проклала уже кілометр двоколійного Бескидського тунелю. Залишилося більше 700 метрів. Шлях пробивають динамітом, вивозять породу і тільки потім спецтехнікою та бетоном зміцнюють укріплення. Таким чином щодня бригада з 15 гірників прокладає 3-4 метри тунелю. Це временне укріплення. Тобто після зруження временної кріпи буде сооружатися постійна обділка тунелю. Це монолітний железобетон, де вже будуть потім всі комунікації, путь.
Робота Івана в бригаді не менш значна. Завдяки йому тунель не потопає у гірській воді. Я електрогазозварник. Зараз я буду підварювати кріплення для труби, і потім цією трубою буде відводитись вода, яка стікає тут. Бескидський тунель – шлях у Європу. Через нього провозитимуть як українські, так й іноземні вантажі. У 2017 році, коли ми здамо в експлуатацію цей об'єкт, то кількість товарообігу між Україною і Європейським Союзом суттєво збільшиться. Левову частку грошей на будівництво виділив Європейський банк реконструкції та розвитку. Решту шукали в українській кишені. Загальна вартість цього тунелю, згідно проєкту, 103 мільйони євро. Це інвестиції ЄБР і 600 мільйонів гривень по цінах 2013 року кошти Львівської залізниці. Хоча Бескидський тунель в Україні не найдовший, втім, за масштабом будівництва – проект найбільший за роки незалежності. Тетяна Дієк, Юрій Руденко, програма «Очі на Львів ТВ». Нагадати чехам про їхню війну з Росією. Обурені львів'яни пікетують консульство Республіки Чехія та запевняють, що саме чеською зброєю воюють на сході України. Ганьба! Ганьба! Найновіші пістолети, автомати та набої американського виробництва. Саме такий перелік зброї, яка буцімто з Чехії поїхала до Росії, публікувала одна з польських газет. Як реакція, львівські активісти сьогодні прийшли до чеського консульства висловити протест. Польська преса опублікувала накладні, де вказано чисельність, наприклад, з Арабських Еміратів 45 тисяч набоїв. Ми побоюємося, що ця зброя, а москаль, як завжди, діє провокаційно, вона може опинитися в зоні україно-російської війни на Донбасі. Серед пікетувальників і колишній політв'язень пані Ганна. Жінка нагадує чехам, як Росія бомбардувала їхню батьківщину і просить схаменутися. Вони забули свою весну 1968 року, як танки, москальські танки топтали їх дітей, і людей, жінок і дітей. Треба їм згадати це, хочуть знову дочекатися. Я боюся цього, я пережила вже дві війни. За години піке до мітингарів так ніхто з консульства й не вийшов. Тому активісти написали офіційне звернення до президента Республіки Чехія, де просять почути їх та припинити забезпечувати вогнепальною зброєю російську армію. Олена Ровенчук, Віталій Дмитерко, програма «Очі на Львів ТБ». Сніданки просто неба. Такими пікніками з печивом та чаєм громадські активісти хочуть привернути увагу містян до вирубки дерев у сквері, що напроти Свято-Юрського комплексу. Львів'янка Христина прийшла у парк не лише зігрітись гарячим чаєм та поспілкуватись однодумцями, а й почастувати друзів. Це безпечні домашні булочки. Хтось приніс, поділився з нами сиром і з повидлом. Тут є печиво. Я тут вчилася 5 років у політехнічному, гуляла, провела багато часу, і я би не дуже хотіла, щоб його переоблаштовували так, як це зараз має бути. Врятувати дерева – клич активістів. Одне з ексклюзивних насаджень стереже Ольга. Це є дуб, йому вже понад 150 років, і це буде дуже прикро, якщо замість нього тут не з'явиться дорога. Саме за проектом реконструкції площі потрібно розширити дорогу, а відтак зрубати дерева. Аби комунальники не знищили насадження, активісти влаштували цілодобове чергування, розповідає Антон. Хто наскільки може сюди приходить і дивиться, чи не їдуть сюди комунальники рубати дерева. Вони можуть будь-який момент вже бути зрізаними комунальниками, бо є рішення міської ради. Поруч на галявині Олена шиє для рослин одяг з яскравих светрів, шарфів та стрічок. Жінка вправно перебирає голкою, адже дерева позмагаються, хто наймодніший. Я маю нитки, ножиці, і мені сьогодні буквально просто показали, просто як обмотувати дерева. Я принесла речі, ну, ми вже багато просто їх використали, і ці речі просто зараз служать тим, що звертають увагу до потреб цих дерев. А вже завтра громадські активісти у цьому парку проведуть толоку. Мар'яна Сич, Олексій Музика, Василь Скопик, програма «Очі на Львів ТБ». Уже завтра на сцені Львівської обласної філармонії 20 років творчої співпраці святкуватимуть українські співачка Наталія Бучинська та композитор Ніколо Петраш. Натомість львівські активісти обіцяють бойкотувати концерт. А допоки артисти ретельно готуються. Дівчина юна весна, звідки приходить, ніхто не зна. Це концерт буде 40 на двоїх. То есть 20 лет творческой деятельности Наташи и моей как композитора.
Работалось хорошо, мне вообще повезло в жизни, я встретил свою певицу. Очень важно любому композитору встретить своего артиста. Натомість в інтернеті ширяться заклики бойкотувати концерт. Нібито артистка ще рік тому виступала на сцені антимайдану. Відтак у місті, з якого й почалась Революція Гідності, їй не місце. Та співачка запевняє, такі чутки – відверта брехня, яка спантеличила навіть її колег. Потім дзвонить Володя Бебешко до мене, каже, ви що виступаєте на антимайдані? Я говорю, Володя, ми не виступаємо, ти смієшся, людей побили, я проти народу не піду ні за яких умов, ні за яких грошей. Нагадаємо, раніше львівські активісти обіцяли побити вікна у філармонії, якщо артисти таки виступатимуть на її сцені. Костянтин Мельников, Юрій Руденко, Василь Скопик, програма «Очі на Львів ТБ». Шоколадні молоточки, шурупи та найбільша у світі коробка цукерок. У Львові знову свято шоколаду. Зіркові гості в ролі кондитерів, шоколадний Львів та кількаметровий шоколадний млин. Так цьогоріч святкуватимуть шоколадні дні у місті Лева. Вже 8 рік поспіль солодке свято зможе задовольнити найвибагливіші смаки ласунів зі всієї України. За 3 дні феєрії гості відвідують майстер-класи від всесвітніх шоколад'є, покуштують 30-кілограмовий трюфель та побачать рекордну коробку з цукерками. Є багато новинок, ми зробили велику коробку з цукерок, зробили шоколадний млин, і кожного року буде до цього шоколадного млину додаватися нові шоколадні персонажі. У нас є болт і є гайка, які вони закручуються. Тут є різьба, ми їх можемо вкручувати.